Аматорський театральний колектив «Кураж» був створений у 2005 році при Березанському районному будинку культури. У 2007-му колективу присвоєно звання «Народний». Артисти працюють в різних жанрах. Декілька вистав та мініатюр є авторськими, в основі яких епізоди із життя односельців. Доброго ранку! Доброго дня. Ви представляєте цей колектив. Чому немає зараз керівника з нами? Ну, справа в тому, що зараз наш керівник Дмитро Володимирович в образі. Готується до виступу. Так, він готується до виступу і вони за кулісами чекають свій вихід. Сьогодні будете представляти обрядове дійство на Василя та Меланку. Як створювався сам сценарій? Як ви збирали його? Чи це, може, десь підгледіли? Чи, може, десь почули, дізналися? Ми почули про цей обряд від своїх бабусь, дідусів, від своїх односельців. І потім я почала вже, ну, звичайно, ми вже 21 століття, почали до інтернету звернулися. Підгледіли, які саме пісні можна в цьому обряді використати. І взагалі, що це таке обряд водіння кози, бо саме зараз ми його будемо презентувати. Але це, можливо, десь в деякій мірі жартівливий обряд, але все ж таки водіння кози вважалося в давнину дуже приємним обрядом і дуже значимим, тому що люди чекали цього Василя і Меланку, цей обряд, звичайно, цих гостей чекали для того, щоб вони сіяли добро. Дивіться, театральний колектив показує цей обряд лише на сцені, чи також берете участь взагалі от у святкуванні, там, я не знаю, по хатах ходите, розповідаєте людям і так далі? Так, ходимо до своїх спонсорів, один до одного, до своїх рідних, близьких, до знайомих. Тобто нас уже чекають, знають, що прийде театр, що прийдуть куражисти, як на нас кажуть. Так, закуражать всіх, і чекають, по магазинам ходимо. Тобто, ну, може, для когось здасться це дивним, але ж ми цим живемо. Хто бере участь у вашому взагалі театрі, в театральному дійстві? Адже я знаю, це і діти, і дорослі, і різні професії, так? Так, в нашому колективі зараз налічується 15 чоловік, але це ще не кінець. Ви знаєте, в колективі дуже різні, різноманітні люди, але ми всі як одна сім'я. У нас дуже дружній колектив. Ми можемо зібратися просто для того, щоб поспілкуватися, можемо зібратися для того, щоб виготовити декорації, підготуватися до свята, або обговорити якийсь захід, зробити висновки, подивитися відео, зробити якісь зауваження один одному. Ось. І, звичайно, у нас в колективі і директор школи, і начальник банку, і методисти будинку культури, ось, і діти, чоловіки і жінки вже приєдналися. Цілими сім'ями, так? Так, сім'ями вже приймаємо участь. І навіть школа, вже діти дзвонять і питають, а можна до вас театр? А можна ми якусь хоч незначну роль зіграємо? Ну, ось так, тобто в районі ми трошечки популярні. А от цього разу хто буде задіяний? Адже всі 15, я так розумію, 15 – це основний це кістяк. Основний так. Состав, так. Адже ж є і ті, хто, в кого немає можливості завжди відвідувати репетиції, вони просто в якусь роль певну відігрують і все, і далі так. Вже. В цьому обряді нас приймає участь 9 чоловік, і в нас є ще хлопчик зі школи, Звіздар, так зветься. Ось. Але ми якось стараємося під кожну людину мати, ну, підстроїтись, тому що, звичайно, у нас деякі люди працюють поза межами Березанського району. Збираємося іноді групами, іноді там дуетами, але у вихідні, коли ми всі вдома, ми робимо такі спільні репетиції і, звичайно, розуміємо, що ми люди дорослі, всі зайняті, в кожного сім'я, але все ж таки… І вихідні, хочеться відпочити. Так, як ви от гадаєте, от чому взагалі людина… Що нею керує, коли вона в вихідний день, коли можна поспати, відпочити, йде до театру і от працює над тією чи іншою ролею? Ви знаєте, це вже вірус. Ми вже заражені цим вірусом і заражаємо потрошечки інших. Це покликання, це, можливо, це відпочинок. І цим треба жити. От наскільки, можливо, люблять люди цю справу, що ми робимо, що ми музикальне оформлення самі робимо. Ну, тобто, ми цим живемо. Я коли готувалася до цієї програми, знайшла вислів Фаїни Раневської. Вона сказала, що в театрі не треба грати, цим треба жити. І ми цим живемо.
Ще пропоную тоді нашим глядачам переглянути, як ви любите свою роботу, зарядити оцим гарним позитивом і настроєм, оцим, ну, приємним, класним вірусом. Давайте подивимось. Щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір. Дозвольте щедрувати. З Новим роком та Миланкою вас привітати. Господарі, зустрічайте. Щедрівникам двері відчиняйте. Зустрічайте нас варениками масними, бо ми прийшли до вас щедрівками голосними. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала вона щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там очі подивись, а ягочки народились. Пустіть до печі погріти плечі. Пустіть до груби погріти зуби! Пустіть до хати погріти п'яти! Пустіть до хати, будемо щедрувати! Пустіть, бо дуже коза змерзла! Готуйте хліб та сало, бо нас прийшло чимало! Вийдіть, дядько, тітко, з хати! Ми вам будемо щедрувати про ясне життя і красу! Ви ж виносите ковбасу! Сало, м'ясо, паляницю, ще й смачну домашню птицю! Сієм, сієм, посіваєм, щастя, долі вам бажаєм, щоб в великій вашій хаті ви усі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб були ви в тій оселі, і щасливі, і веселі, то що, можна щедрувати? А ми не самі йдемо, козу ведемо, від хати до хати, сіру волохату, з довгими ногами, з довгими рогами. А в Березанці всі хлопці-стрільці і встрелили нашу козу у праве її вушко, у саме серденько. Бум! Що ж це з нашою козою? Що наробили? Треба подивитись, чи вона дише, чи хвостиком колише. Ні, і не дише, і хвостиком геть не колише. Ой. То може в неї грип? Ото такий. Забула. Пташині. Я... Та ні, то такий страшний. Свинячий. Та ні, козлячий. А що ж нам потрібно робити? Всі заходи відміняти? Та ви що, а з ким же щедрувати будемо? Ой, що ж робити? Ой. Такий потрібно до козлика пустити. О, ожила. Здалося. Ой. А може ми шкурку на кожуха, а м'ясо на коті, ковбаси? Та ви що? Ой. Дуже добра коза була. Цілий глечик молока давала. Хоч і смердючого, правда. Ой. А може нам отого лікаря викликати? О, точно. Лікар! Є і лікар, і аптекар березанський. Кров наливаю, усі хворі. Що наливаю? Нічого. Я кажу, що у вас тут трапилось? Та ось лікарю, коза завмерла, і не дише, і хвостиком не колише. Гляньте, будь ласка. Ну, добре. Я беру 1000 за те, що огляну, а 2000 за те, що... Зуби її загляну. Лікарю, ви допоможіть, бо нам не буде з ким щедрувати. Лікарю, ви що? Та звідки скільки грошей? Криза. Ой, куменько, зараз криза не лише економічна, а ще й на чоловіків. Егеш. Або тому, що не кожен чоловік вміє правильно подати жінці руку, яка вилазить з погребу з мішком картоплі. Ага. Ой, куменька Амі, мене скарбом називають. Це ж чому? Бо всі питають, де він тебе таку відкопав? Ага. Ой, ми з тобою щось так заговорились, ой, треба козу рятувати. Ой, правда, козу. За козу забули. Ой. Рятуйте козу. Лікарю, що нічого не допомагає? А може їй зелені чи капустки?
Є капуста, да, тільки трошки паузи. Є. А чим ви будете її лікувати? Чим, чим? Зараз ми зробимо все. Зараз ми її зробимо. Так. Щось тобі розказати. Так, господарю, кажи. Ось його 150, ні, краще 200 грамів по тикамольчику. І пігулочки. Ось віагра. Може, комусь присутніх потрібно? Да. 20. Добре. Лікарю! Що? Ви кого лікуєте? Козу чи гостей? Зараз. Зараз ми вашу козу... Лікарю, а може зелені їй дати? Може, тоді вона проснеться? Та дамо зараз і зелені, і все ми її... Поставимо зараз вашу кізеньку на ножки. Так, ану, іди. Хто дивина, коза ожила. Де коза рогом, там жито стогом. Де коза ногою, там жито копою. Де коза туп-туп, там жито сім куб. Де коза ходить, там жито родить. Де не буває, все полягає. Я коза грудиста, років мені 300. Вам, господарі, бажаю чудового врожаю, подаруночки вручаю. Дарую вам капусту, щоб у вас не було пусто. Дарую вам часник вашому дому щастя навік. Всі ви бачили, що нині справжнє свято в Україні, бо всі села і міста Сина Божого Христа щиро, вдячно прославляють, звідусіль пісні лунають на землі і в небесах, в Божих храмах і серцях. Дай Боже вам щедрого вечора на Різдво Христове, доброго вечора на Маланки, міцного здоров'я на Святого Василя та гарного настрою на Водохреща. Дай Боже! Ми вас хочемо привітати і здоров'я побажати, щоб з сусідами дружили і по чарці з ними пили, а щоб друзі не минали і у гості забігали. Щоб народжувались діти, не дай Боже вам хворіти. Побажаємо терпіння, з рідними порозуміння, щастя, злагоди, кохання, хай здійсняться всі бажання. Дай Боже! Щоб усі були багаті, щоб перват був в кожній хаті, а до нього хліб та сало, щоб грошей перепадало. Щоб родило все у полі, хліба щоб було доволі, щоб у кожному стіжку, у коморі, у оборі, в ложці, в мисці, шив колисці. Дай Боже! Слава нашим господарям, що так гарно нас приймали, медом, пивом пригощали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, медом, пивом, ще й вином, і смачними пирогами, і веселими піснями. Дай Боже!